Не можна другої частини. Щодо способів чи прикладів чи намагань застосувати некомутативні групи в криптології, то історія тягнеться з 1984 року, коли на конференції Крипто-84 було представлено фактично першу криптосистему, де використовувалися неаголові групи. Стаття була написана дуже так нечітко, тобто на рівні ідеї, якщо чесно. Да? Не було описано ніякої конкретної криптосистеми, фактично було написано, що от можемо шифрувати якось так, а для того, щоб досягнути безпеки, треба, щоб щось таке виконувалось, і так далі. Це дуже описова стаття, але, на жаль, для цієї системи, для неї було знайдено ефективні атаки, тобто цей приклад, ця спроба, вона має хіба що історичний інтерес, я не буду описувати. Якщо коротко, дуже коротко, в чому полягає там шифрування, то там шифрували біти, так? І шифрували їх таким чином, що на вході випадково вибирали якусь одну з двох стрінгів, так? Було два стрінги наперед задані, публічно відомі, приходив якийсь біт. Для того, щоб зашифрувати цей біт, випадково вибирали один з двох стрінгів, і випадково цей стрінг перетворювало, користуючи певні чотири прості правила перетворення. Є чотири прості правила перетворення стрінгів, і от, взявши біт, випадково вибирали слово, перетворювали і на виході видавали новий стрінг і казали, що це криптотекст. Фактично секретним ключем було правило вибору стрінга по біту. І, звичайно, оця послідовність елементарних перетворень, вона теж була, так мовити, певним чином прихована. Якщо чесно, стаття приблизно так і написана, як я розповідаю, що попробую здогадатися, як ми там перетворюємо. Торі, це виключно такий історичний інтерес, я не ставлю цілі. Перша така доволі реальна спроба, це відбулася в 2000 році. Так, давайте розберемо, це криптосистема. Багато авторів. Верніше, це не так криптосистема, я повторюю, а сьогодні я говорю тільки про протокол обміну ключами. Насправді легко перетворити кожен з цих протоколів криптосистеми навпаки. Так? Скажімо, якщо ми захочемо перетворювати протокол дефіхавного криптосистеми, то ми так чи інакше прийдемо, наприклад, до криптосистеми Алькамалі. Те саме можна зробити тут. Щоб дотримуватись так мовити однотипності викладу, буду щоразу говорити саме про обмін ключами. Давайте я дотримуюсь попередньої схеми, тобто я спочатку опишу, як працює сам протокол, ми зрозуміємо, чому він коректний, а потім спробуємо переформулювати ці вимоги, які у нас були в дефіхавах. Отже, перше, це ми маємо знати публічні параметри. Публічні параметри. Тут такі. Перший – це деяка неаболева група G. Все, вже не комутативна. Графія – група неабола. Далі. Ще нам потрібні деякі фіксовані елементи цієї групи. Ми його позначимо до дуже маленьке. Фіксований елемент. Я поки що не буду ніяких вимог на цей елемент писати. Так, пізніше. І ще нам потрібно буде такий параметр.
неважливі, як дві поелементно комутуючі підгрупи жертв. А і Б – це підгрупи Г, які поелементно комутують. Ну, тобто виконується така умова. А маленький на Б маленький, дорівнює Б маленький на А маленький, тільки ми А беремо з А, а Б беремо з Б. Тобто, хоча й не комутативна група, але ми повинні вміти в ній виділити дві комутуючі між собою підгрупи. А чи завжди у нас будуть існувати комутуючі підгрупи для будь-якої набулової? Так, це правильне питання. Це, звичайно, буде зразу одна з вимог, яку ми повинні будемо потім зашити в список. А у нас не існує набулових груп, які не мають власних підгруп? Існують, звичайно. Тобто я не кажу, що тут будь-яка група підійде. Так для класичного Діфіхема вона теж не будь-яка циклічна група підійде. Там проблема от з самого початку може бути. Пам'ятаєте першу мову, от вона написана. Я дуже легко можу сформулювати, я можу описати циклічну групу таку, що її елементи буде дуже важко зберігати в пам'яті комп'ютера. Що точно, у нас набуливі групи простого порядку існують. Значить, група простого порядку зобов'язана бути циклічною, тому не існує. Я вам зразу скажу так наперед, забігаючи, що насправді автори ідеї прив'язати неабливі групи до пропагації, вони розглядають, як правило, групи нескінченні. Тобто такий невеличкий секрет, що тут з цим теж проблема. Це має бути нескінченний об'єкт. Ну, хай це нас теж не лякає, тому що в випадку того ж Діфі-Хельмана потенційно ми беремо всі числа, теж нескінченний об'єкт. Так. Значить, тут такі три об'єкти, які ми включаємо в публічні параметри. Група, все вони є елемент цієї групи, і дві поелементно комутуючі підгрупи. Ну, вже трохи попливло, ну гаразд. Значить, тепер, власне, що роблять наші сторони? Да, хочу відразу сказати, що цей протокол, який я тут описую, є, мабуть, найближчим до класичного Діфі-Хельма. Зараз ми побачимо, чому. Це поняття узагальнення в математиці, тому те, що ми зараз оглядаємо, це є, мабуть, найприродніше узагальнення Діфі-Хельмана в випадок неабливих груп. Значить, тут же наша Аліса і переменшена група. Головне ось. Можемо дивитися якості, так мовити, приклада на класичний Діфі-Хельман. Зараз все буде відбуватись дуже схоже. Так, отже, Аліса генерує випадковий елемент А маленьке з підгрупи А великий. Відповідно, Б генерує Б маленьке з великого. Далі. Ось починається, ну це вже була змінність. Наступна змінність полягає в тому, що Аліса обчислює елемент, який в теорії груп позначає ДБДВ степені А, він насправді дорівнює А мінус першому ДБДВ. Відповідно, Бог обчислює ДБДВ степені Б. Це є просто позначення для B-1 W-B. Це справжній елемент. Так,
Так, просто спряжені елементи. Тобто Аліса шукає спряжені W з допомогою А. Боб шукає спряжені W з допомогою Б. Ну, але спряжені часто позначають як степ. Спряжені допомогою А позначають як степ. Все, це перший етап. Етап перед обчислим. Так, давайте записати римський. Значить, другий крок – це пересилання. Значить, Аліса засилає Бобу W-ське коня. Відповідно, Боб засилає Алісі B. Ну і третій етап – поступ числи. Аліса обчислює елемент КА, просто взявши той елемент, який до неї прийшов, тобто W-ське коня B. І шукає спряжений до нього за допомогою А. Тобто це буде А мінус першому, ну я повністю напишу Б мінус першому, W, Б, А. Так? Поки що так побуде. Ну або відповідно знаходить КБ, тобто це буде спряжений до того елемента, який йому прийшов до W, степені А, спрягає за допомогою Б. І це буде B мінус першому, А мінус першому, W, А, В. Ну і тепер я нагадаю, що підгрупи А і Б поелементно комутують. Так? Тобто оскільки за вибором АВ на БА, АВ дорівнює 2, ну, то і наші елементи КА і КБ будуть рівними собі. Тобто ми справді отримали спільний секрет. От. І з точки зору, ну, принаймні, позначень, ми робили те саме, що в класичному дефіцелі. Але це тільки з точки зору позначень, з точки зору обчислень різниця значно більша. Давайте спробуємо тепер сформулювати аналоги тих вимог, які були у нас для класичного дефіцелі. Що повинно виконуватися, щоб цей протокол вважався ефективним і безпечним графічним протоколом? Значить, має виконуватися такий ряд вимог. Значить, спочатку давайте подбаємо про ефективність. Називаємо цю вимогу KL. Перша базова умова повністю повторює першу базову умову з Ніфіхауна, з класичного Ніфіхауна. Це те, що групу Z, це її елементи, групу Z та її елементи можна ефективно представити. Ну, ставити чи саме що закодувати. Тобто має існувати ефективний алгоритм, який вміє виробляти елементи групи. Вміє обчислювати в ній добутки. Тому що насправді, коли ми шукаємо спряжений, то нам треба і добуток вміти шукати, і вміти вміти шукати. Тепер друге. R2. Повинен існувати ефективний алгоритм, для перевірки рівності L2
Так я поясню, в чому може бути проблема. А проблема може бути в тому, що елементи групи G можна задавати неоднозначно. Ну, для порівняння давайте візьмемо, ну, не цей приклад, а от вернемось до попереднього. Візьмемо просто групу лишків за модулем там, 100, наприклад. Ну, типовий спосіб задавати елементи цієї групи – це просто цілі числа, інти. Так от, якщо задавати елементи цієї групи як інти, то, скажімо, десятка, чи 110, чи 210, чи 1110 – це все різні способи задання одного і того ж самого елемента. Ну і зрозуміло, що дуже легко перевірити, чи задають елементи один і той самий елемент – це просто взяти остаче відділення на 100, будована функція усі мови, тобто це дуже легко перевірити. Ну, а якщо група велика, ну, у вас є, мабуть, якийсь там ефективний алгоритм ділення для довгих цілих чисел. Ви і там можете це перевірити. Тобто навіть там ця проблема є. Тобто елементи групи можна задавати по-різному, і має бути ефективний спосіб перевірки, чи задають чи задають два задання, один те саме. Значить, тут проблема може бути за зовсім іншого характеру. А справа в тому, що сама група G може допускати доволі, навіть якщо для неї виходиться перша умова, то цей спосіб задання елементів може бути достатньо складним. Тобто з цього першого способу зовсім не витікає виконання другої умови. Виконання першого зовсім не витікає виконання другої. Це тільки для от, фактично там, лишків по модулю, як це завжди є в випадку циклічних груп, це легко. Тут це зовсім не обов'язково так буде. Отже, у нас повинен бути як спосіб ефективного збереження елементів, так і спосіб ефективного порівняння, що ці збережені елементи – це не те саме руки. Це обов'язково. Далі, третя вимога стосується вже якраз обчислення з цього спрямленого. Повинен існувати ефективний алгоритм знаходження спрямленого з елемента G. Ну, це аналог вимоги про те, що ми повинні мати ефективний алгоритм піднесення до стелі. Ну, в даному випадку такий алгоритм у нас відразу буде, як тільки ми вміємо ефективно знаходити обернення в групі і вміємо ефективно множити, плюс виконується друга умова. А з виконання третьої умови, напевно, слідує друга умова, тому що перевірка на рівні з А помножити на обернення. На рівні з одиничці, так. Ну, дивіться, ще дивіться, третя умова не означає, що ми вміємо ефективно обертати. Нам по-хорошому не треба вміти ефективно обертати. Для того, щоб знаходити спрямлення. Один зі способів знаходити спрямлення – це вміти обертати і множити. Але раптом ми вміємо шукати спрямлення якось інакше. Таке може бути. Все залежить, як ви представляєте елементи. Я про це трошки далі буду говорити. Отже, нам насправді це потрібно. Давайте не вигадувати нічого зайвого. Написано в алгоритмі «шукати спрямлення», значить ми повинні вміти ефективно шукати спрямлення. Те, що напрошується такий спосіб, як написано в рівності, тобто обернути, помножити, це не означає, що це єдиний спосіб. Може, якийсь інший. Так, ну, власне, це всі вимоги, які стосуються ефективності. Ну, дуже правильно на початку ми обговорювали те, що
Але таку групу знайти – це насправді головне. І це ще не все, що ми тут зараз хочемо сформулювати. Це ще не все. Зараз буде вимога щодо безпеки. Давайте подивимося, з чим, якими даними володіє наш зловмисник. Зловмисник, який повністю контролює графік, звичайно, знає наші публічні параметри, знає групу, знає виборний елемент W. Да, щодо W, ну, насправді, десь треба написати, що цей W не повинен належати центру групи, не повинен комутувати з усіма елементами. Тобто W не повинен бути елементом центру групи. Чому? Ну, тому що центральний елемент спряжений лише сам з собою. І якщо ви берете в якості W центральний елемент, то як би ви там A і B не генерували, у вас все рівно буде цей елемент. Ну, якщо W з усіма комутує, то Аліса завжди отримає W, Боб завжди отримає W, вони поміняються W, і зрештою їхній спільний ключ це теж буде W. Скандал. Рахували, рахували, сьогодні рахували. То це має бути не центральний елемент. Тобто, ну, це означає, що група повинна бути таки сильно неабовою. Повинні бути не центральні елементи, для того, щоб ми могли публічні параметри вміти вибирати. Ну і повинні існувати доволі великі оці підгрупи, які ми собою комутуємо. Так, отже, щодо безпеки. Ну, фактично четверта в нас висувала безпеки. Тобто не всі публічні параметри однаково публічні. Значить, що ж знає наш накладник? Знає наш зловмисник. Значить, він знає W степені А, W степені Б, і його задача обчислити W степені АВ чи Б. Тобто, за формулюванням це дуже нагадує задачу CDH. Ну, тільки позначення схожі, але сенс інший. Вимога така, не повинно існувати ефективного алгоритму, який розв'язує таку задачу. Таку задачу, ну я її, давайте, назву CKL, так, вона доволі автономне позначення, воно локальне, його літературі не знайде тільки для нашої лекції. Вже що таке CKL? Це до задачі. Значить, на архів тут подаються наші публічні параметри, тобто група G, W, AB, W степені А маленькі, W степені Б маленькі, де А і Б маленькі належить відповідно А і Б велика. На вихід ми повинні отримати W степені А. На вихід ми повинні отримати W степені А. Ну тут, ну, візуально воно формулюється так, як CDH. Єдине, що я хочу звернути увагу, що хоч ми вживаємо такі ж самі позначення, але їх зміст інший. Їх зміст інший, тобто замість піднесення до степені, як це було у випадку класично діфікавлено, тут ми маємо справу з диспрятом. Це аналог CDH. Що буде аналогом дискретного алгоритму? Аналог дискретного алгоритму – це задача CCP. Ну, це вже доволі традиційно. Це означає Computational Conjugacy Problem. Що таке Computational Conjugacy Problem? Значить, на вхід ми отримуємо групу G
цільова елементи, дубльове і дубльове-стетоніатор, то якийсь пряжений до дубльове на вихід. Ви повинні отримати цей елемент А. Ну, насправді, не зовсім коректно так писати. Я напишу більш точно. Значить, на виході має бути такий елемент А1. А1 такий, що W в степені А дорівнює W в степені А1. Ну, тобто не степені, а спряжень. В чому, так би мовити, нюанс? Дивіться, справа в тому, що якщо у вас є спряжені елементи в групі, в даному випадку W степені А, то ось цей спрягаючий елемент А, він визначений неоднозначно. Тобто на вхід ви отримуєте інформацію, що ось є два спряжені між собою елементи. Так, це вхідні дані вашого, ну, вашої чистої групи. Вам потрібно ефективно вміти знаходити елемент, який їх спрягає. Насправді, в класичному Діффі-Хелмані, в принципі, була подібна історія. Якщо ми згадаємо про те, що елементи там, групи лишків представляються неоднозначно, і нам треба розв'язати дискретний логарітм, ну, повертаючись там, до прикладу, Z100, да? То, ну, припустимо, витривний піднесли там до степені 10. Так? І ви кажете, от там витривний до степені 10, ну, це якийсь елемент, вам його поділили. І вам треба знайти 10. Але якщо ви скажете, що, ну, я знайшов не 10, я знайшов 110, це ж буде правильна відповідь. Тому що по модулю 100 це те ж саме 10. В принципі, тут певна аналогія теж простежується, але вона не повна. Вона далеко не повна, тому що там, в принципі, був простий алгоритм. Ну там 10 це 110 це представлення одного і того ж. Одного і того ж самого елемента, правильно. А тут це може бути різні. А тут це можуть бути принципово різні елементи, правильно. Тобто аналогія певна є, але вона не повна. Це тільки така певна аналогія. Фактично, у вас доволі велика свобода дій. Ви можете шукати по цій групі. Ви не обов'язково цей А маленький наткнеться. Ну, от це аналог дискретного логарифму. Ну і, звичайно, якщо у вас є ефективний логарифм для CCP, у вас є ефективний логарифм для CKA. Ну, чому? Ну, зрозуміло. Якщо ви отримали вхідні дані для CCA і вмієте розв'язувати CCP, ну, то ви застосовуєте CCP, скажімо, для W степеня, знаходите А маленькі, опиняєте ситуацію Аліси, ну і далі ефективно знаходите карашика. Так, отже, це такі вимоги, які можна сформулювати для нашого протоколу, ну, котрі аналогічні вимогам, сформульованим для протоколу Діффі-Хелмана. Чому основна проблема? Основна проблема, звичайно, це знайти конкретний приклад групи G і інших публічних параметрів, для якої всі ці вимоги виконуються. Це досі не розв'язана проблема. Насправді, автори цього протоколу в 2000 році описували не протоколу так загалом, як я зараз розповідаю, вони його описували для цілком конкретної групи G, цілком конкретних підгруп E, A і B. Так? Якщо хочеться більше конкретики, то такою групою була так звана група KISS. От. Група BRAID, так? BRAID. BRAID. Так, це була конкретна група KISS. І в них там були певні кандидатури для A і B. І там все дуже було нібито гарно, але потім виявилося, що все погано з СІКР. Тобто оця вимога, як виявилось, потім не виконується, тобто їхній протокол ламався за рахунок того, що був ефективний алгоритм для розв'язування СІКР. Були спроби замінити, на жаль, вони не вдали. Таким чином, на даний момент група КІС – це цікавий кандидат, але не більше, ніж кандидат. Так?
Тобто там немає, на жаль, достатньо безпечного набору публічних параметрів, які дозволяли цієї групи використовувати. Інші кандидати — це, скажімо, матричні групи. Ну, там є і ефективний спосіб представити елементи, і множення, і обертати, і знаходження спряжено, все ніби є. Але знову ж таки проблема з цією задачею. От якщо у вас є три матриці, попарно спряжені, ну, то ви можете ще одну спряжити. Тому що спряження реалізується за допомогою певної невираженої матриці, ну і тут насправді навіть ця задача не ця. Для групи матриць? Для групи матриць має поміняння алгоритм? Ну, для тих задач, для тих груп матриць, для тих груп матриць, для яких виконується CES. Mm-hmm. Правило, там беруть матриці над цілим, над кільцем цілих чисел. І отут ця умова буде виконуватися на цілочисельних матриць тоді, тільки тоді, коли ці матриці мають ну, вони зводяться до однієї тієї ж самої нормальної форми Сміт, так званої форми Сміт. А це ж полінеально алгоритм, тому що вони всі зводяться до полінеально зводяться до алгоритму, до задачі знаходження найбільшого спільного. Ну, на жаль, поки що не вистачить. Тобто це найбільш ймовірний кандидат на даний момент. Але так, щоб виконувалися всі ці умови, щоб все це зійшлося одразу, на жаль, нема прикладу. І це найбільша проблема. На даний момент найбільша проблема. Ну, ще одна проблема цього протоколу – те, що тут насправді не вдалося до кінця позбутись комутативності. Це вже така умова, скоріше філософська. Але, от, як бачите, коректність зводиться, ну, базується на тому, що ми все ж таки вибираємо дві комутуючі між собою підгрупи. Ну, насправді не обов'язково це підгрупи, якщо чесно. Досить просто дві великі підгрупи. Треба, щоб А і Б, А великий, Б великий, це були дві великі попарно комутуючі між собою множини, а якщо є множини, то автоматично є підгрупи ними породжені. Якщо ці твірні підмножини попарно між собою комутують, ну то і підгрупи ними породжені теж автоматично між собою комутують. Якщо твірні комутують, то підгрупи породжені цими твірними комутують. От. Значить, насправді є багато кандидатів, і це якби не проблема запропонувати кандидата. Але запропонувати кандидата – це не є науковий результат. Це, ну, не знаю, просто там ткнути в якусь зірку і сказати, ну, що. А можливо, біля неї там існує якась планетарна система, на якій існує життя. Ну, якось так, насправді. З точки зору астрономії – це ж не науковий результат. Ну, так само. Тобто, якщо хтось скаже, що ну, от є така нескінченна група, можливо, її можна використовувати в якості от групи, на якій базується цей протокол Колі та інше. Ну, можливо. Це нічого не буде. Має бути ну, доволі ретельний, прискіпливий аналіз того, чому виконуються всі ці умови. І це доволі непросто. В чому складно.